Крабі – це одне з найкрасивіших місць у Таїланді. Бірюзове море, білосніжні пляжі та величезні скелі, що нависають прямо над водою. Це саме те, що приваблює сюди тисячі туристів. Але Крабі – це не тільки пляжі. Тут є щось більше. Місця, які приховані від масового туризму. Сьогодні я покажу вам інший бік цього регіону. Храми, мангрові ліси, містичні печери та атмосферні нічні ринки. Готові? Тоді вирушаємо. Ну а розпочнемо ми з головних символів міста. Один із них – білогрудий орлан, що символізує свободу та зв'язок крабі з природою. А ось цей велетенський чорний краб – ще один відомий символ регіону. Ну, ось цей краб, він, власне, і є символом цілої провінції цієї крабі. Також можна сказати, що він відображає, власне, і зв'язок з морем, а ще і відображає рибальську культуру цього місця. Ось такий от краб. Ну, а я, власне, приїхав сюди, окрім того, щоб побачити ось цю скульптуру, так, символ того місця, символ цього міста, а ще також звідси відправляються лонгтейли в досить такі цікаві печери, а ще також можна буде домовитися, щоб нас возили і по мангровим лісам. Що я, в принципі, зараз йду спробувати, знати, скільки це коштує, знати, як часто туди відправляються і, в принципі, йдемо зараз з цим всім розбиратися. Дивіться, друзі, just a moment, my friend, I will recording for my channel. Я знайшов на пірсі, зі мною тут підійшов до мене чоловік, який запропонував даний тур. В принципі, я не знаю, люди їдуть групами, я буду їхати сам, і це буде коштувати мені годиновий тур, мене повезуть в пещеру, в мангрові ліси і ще кудись 500 бат. Не знаю, чи це дорого, чи ні, пишіть в коменти, але зараз побачимо, що нас чекає. Як я люблю цю таку історію в Таїланді. Ти можеш їхати на скутері, тобі розтруситься все волосся, так як я добирався сюди. Ти можеш, я не знаю, ти сюди прилітаєш на літаку, потім береш місцевий лонгтейл, ось цю таку довгохвосту лодку. І, в принципі, ти відправляєшся зараз на нові цікаві місця. Такі місця, які я ще теж до зараз не бачив. Ну, насправді, я супер в очікуванні. Дуже тяжко, я не до кінця володію англійською, вони теж абсолютно не володіють англійською, тому що місцеві тайці, рибалки, які от цими лодками їздять. І по ідеї він мене висадив десь, ми недалеко їхали, ми їхали буквально, я не знаю, хвилин 7. І на якомусь такому острівку посеред цієї річки, посеред цієї затоки, і мене висадив, каже, типу, можеш ти гуляти? Я йому кажу, загалом, скільки в нас в цьому турі, що ти мені сказав, буде зупинок? Він, та йди, типу, мов, годину маєш. Я взагалі, це я вже вам розповідаю те, що я зрозумів. Я, в принципі, не знаю, скільки в мене буде ще зупинок. Цей тур цілком така несподіваність, цей тур цілком така загадковість. Я зараз йду, невідомо куди, я не знаю, чи я йду в сторону Кханапнам, цього Кейва, що я хотів побачити цікавого. Но Йдемо, тому що, а що нам ще робити, якщо не пізнавати цей світ? Природа, звісно, тут унікальна. Ось ці скелі надвисають. Що ще мене поки що дуже радує, що фактично туристів немає, їх дуже мало. І там переді мною є там невеличка група людей, ззаді мене є якась азіатська сім'я, типу китайська. Але... Ага, тут у нас є позначка Кханапнам. Мабуть, це є та пещера про... Секунду, я мушу перевірити, чи це там, де я хотів. Кханапнам. Так, це і воно. Ось є назва цієї печери. Так, мені фотка така не потрібна поки що. Ну, а я так розумію, нам треба підніматися вверх по ось цих сходах. Хоча й туди є дорога.
Ну, погодьтесь, ці сходи виглядають цікавіше, ліпше по них піднятися. Це, коротше, все, тут вже є тріщина. А, це дерев'яне, мабуть. Це віддає звук як дерево. На перший погляд, що це зроблено якби начебто з цієї скелі. Мабуть, вони такі є, але там чомусь. Ну так, це платникова оця скеля. Крутяк. Але як вони це зробили? Хоча я думаю, що ці сходи вони навряд чи вирубували. Я думаю, що вони якимось чином їх готові сюди впихнули, просто забетонували по бокам. Вау. Вау. Тут темно. Ось так виглядає ця пещера, звідти я піднявся по сходах. Прийшов от сюди. І тут є вихід такий з печери. Але всі приходять сюди заради ось цього. Погляньте, який здоровецький скелет. Цей скелет насправді розміром як з 10 мене висоту. І хто його тут залишив? Що це за скелет? Що це таке? Поки я гуляв цією печерою, натрапив на ось такі цікаві скульптури. Вони зображають солдатів у військовій формі, які начебто проводять якусь операцію чи читають карту. Можливо, це відсилання до історичних подій або просто спроба передати дух минулого. Але, як не крути, атмосфера тут дуже незвична. З одного боку це місце виглядає покинутим, а з іншого, здається, ніби воно приховує якусь історію. Але найцікавіше те, що я все-таки знайшов прохід до цього скелету. По-моєму, я знайшов маршрут. От там не можна було пройти нікуди. Я казав, що це все заборонено за проходом. Я от туди і низом проліз. Тепер нагинаємося, лізем під мостом. Не знаю, чи можна, ніхто не пильнує. І я, коротше, вже отут рядом з цим гігантським скелетом. Це взагалі. Просто погляньте на його розмір, коротше. Так, попросив я людей зробити мені фотографію, щоб було видно реальний розмір цього скелета, але насправді нічию я могилу не осквернив, ні по чиїх кістках я не ходив, тому що це все історія для туристів. Тут можна чітко бачити ще залишки, з якого вапняка, я так розумію, це все робилося. Сам скелет. А ось на сторону викинули, я так розумію, ще всі. З чого це робилось? Відповідно. There's a reason why this closed. It's not closed, you can go. No. Closed. No, you can go from that side. Look. And you can go there. Yeah, I know. Just this other area. Actually, not for walk. It's a holy place. Okay. Sorry, I go out. Коротше, мені сказали, що це святе місце і тут не можна ходити, але це сказав теж якийсь турист. Коротше. Якщо б це було закрито, могла б бути позначка, що це закрито. І це все розвага насправді для туриста. Не знаю, що це дядько розказує, але... Не будемо сперечатись, не будемо сваритися. Я йому сказав сорі, коротше, йду потихеньку. Я вже зняв все, що я хотів. А люди туди не заходять, вважають, що це святе місце. Скажи мені, Кхаукханабнам печера і ось цей скелет всередині, це є видумка чи ні? І чи можна всередину туди спускатися, щоб фотографуватися? Кхаукханабнам печера – це реальна печера в Таїланді. Відома своїми вражаючими сталактитами та сталагмітами. Вона знаходиться у провінції Крабі. Так, можна спускатися всередину і фотографуватися, адже це популярне місце серед туристів.
Так, але це є святе місце чи ні? Бо мені один з туристів зробив зауваження, що не можна туди спускатися, робити фотографії. На що я йому відповів, що це є фейковий скелет, в принципі, і туди є прохід. Печера Ханап-Нампечера не є священним місцем, і дійсно там є штучний скелет, який встановлено для туристів. Спускатися всередину і фотографуватися можна. Це популярне туристичне місце. Коротше, вирішив в режимі реального часу узнати чату GPT, чи дійсно це є святе місце, чи ні, і чи можна було це робити. Так що, друзі, інколи не всі теж туристи знають, що вам можуть радити. Якщо ви спілкуєтеся з місцевими, то є одне, але ось такі звані гіди, як зараз привів цю групу людей. Не знаю, мабуть, він це говорить так, тому щоб його група людей туди не запхалася і вщент не розтрощила цей скелет. А так як я подорожую один, я туди сам заліз, абсолютно нічого не зламав і не пошкодив. Коротше, просто підняв шум лишній дядько, та й все. Піду я ще далі гляну, що є на цьому острові, куди мене привезли. І потім будемо пробувати відправлятися в мангрові ліси. От тут, до речі, ще якась печера. Йдем. Вау. Тільки погляньте, в кінці є вихід до води. Крутяк. І тут місцеві ловлять рибу. Ось там далі. Блін, там болото, тут високо. Я туди зараз до того дядька аж ніяк не злюбився. Так, він там має сітку. І він там ловить рибу. Ну, блін, я, на жаль, тут сюди ніяк до нього не спущуся. Він приїхав туди на лодочці. Це круті, унікальні місця. Ладно, я вже хочу відправлятися чим пошвидше на ті мангрові ліси. Тож, йдемо шукати нашу лодку. Жарко, друзі. Жарко, попри те, що хмарно, немає сонця. Прям дуже жарко. А ще незручно лазити по ось таким скелям, в одній руці тримати камеру і записувати такий унікальний контент. Тож він однозначно заслуговує, щоб ви підтримали мене і вліпили вподобайку. А ми відправляємося далі. Так, а з ким я приїхав сюди? Чесно, я не пам'ятаю, як виглядав мій шофер. Вон там мартишка бігає по лодкам. З ким я приїхав? Я знаю, що мене висадили там. Це так добре, що мене просто впізнав на мій шофер, тому що я їх реально не впізнаю. Їх і тут декілька, тому що декілька груп людей приїжджає. І він мені каже, от, все, ти вже все, хоч сідай в лодку. Я кажу, блін, а я з тобою приїхав? Він, да. Такий, ну ладно, ми зараз відправляємося от туди, я не знаю, чи вам видно, в мангрові ліси, туди трошки глибше, і ми прокатаємося по від... Я впевнений, що це не будуть, мабуть, повноцінні джунглі, але я все одно, от я вже перший раз бачу коло себе ось ці мангрові кущі. Це... Чесно, ну, типу, мої емоції, мабуть, я не знаю, чи я можу пояснити. Я бачу це вперше. Вітерець, прохладно, сонця нема, кадри, мабуть, не суперсочні. Ну, я зараз в цей момент радий. Я прям дуже радий. Я не згорю, я насолоджуюся цією зеленою брудною водою, цими мангровими кущами і цією прекрасною тайським лонгтейлом. Блін, це круто. Коротше, цей дядько мені взагалі молодець, провів сюди, все показує недорого, я вважаю, 500 бат це недорого. Ось там ще такі самі туристи, як я, пливуть. Ну, коротше, унікальна можливість. Да, 500 бат. Чесно, можливо, хтось скаже, якого фіга ти несеш фігню, того, що довкола лише болото, брудна вода, шумна лодка і мангрові кущі. Ну мені нравиться, мені реально нравиться. І запах, знаєте, такий річковий, болотний. Та попри те, що я не зустрів ніяких тварин, зараз, взявши емоції під контроль, я можу сказати напевно, мангрові ліси Крабі – це унікальне місце, де природа вражає своєю спокоєм і красою. Водні канали, обрамлені деревами, які буквально виростають з води, створюють неповторну атмосферу.
Подорож на лантелі тут це можливість побачити світ, який залишається незайманим і далеким від суєти міського життя. Тиша природи і легкий плескіт води – ось що робить це місце таким особливим. А ще, спеціально для глядачів мого каналу, я домовився про цікавий бонус. Коротше, я вже приїхав. My friend, what is your name? No. No? Yeah. No. My Так. name no. Ну, так же, дивіться, я не знаю, от я зараз з ним з'їздив, і я не знаю, цілком досить привітний, класний дядька, все, що скажете, попросить зупинитися. Я знімав з дрона деякі футажі, я не знаю, 500 baht. Yeah. 500 baht. So, if the followers from my YouTube channel coming to you Okay. and tell you travel code, Okay. so they tell to you the name of my channel, can you do for them 450? Okay. Тож дивіться, 450 для вас, номер 12, Yeah. но, його звати Но, ось ця лодочка. Yeah. Коротше, якщо вам буде цікаво, ви будете в крабі, звертайтесь. Класний, приємний дядька. Окей. Кап-н-кап. Kapun kap. Okay. Ну от, дивіться, я покатався, знижку для вас вибив, якщо ви тут будете. Це є ось навпроти того краба, де я тільки що був, там проти того орла. Якщо скажете, що ви від каналу Travel Code, 450. Я не знаю, це не є так дорого за ту годину часу, що ви проведете. Там є різні типи екскурсій, можна вже домовлятися з ним про різні можливості оцього катання, але це є крутий, класний, новий досвід. Крабі – це не лише природа. Тут є унікальні культурні пам'ятки, які розповідають про глибокі традиції регіону. Тож зараз вирушаємо до одного з найцікавіших храмів, які є неподалік від міста Аонанг. Ват Пху Кхао Пхра Маха Пхотісат. Надіюсь, я вимовив вірно назву цього храму. Він цікавий тим, що він знаходиться на пагорбі Аонанг. Але також це означає, що потрібно підніматися сходами. Проте, їх тут не так багато, як в храмі Тигра. Цікава особливість загалом підйому до цього храму є те, що сходи, в принципі, вони є досить вузькі, і твоя нога повністю не влазить на цілу сходинку, і сходинки, до речі, досить високі, тому це ж так ти типу частково напівбоком вверх. Ну, не є дуже такий легкий і комфортний підйом, але дуже добре, що там кожних 30 сходинок, по факту 20 ти маєш ось такий балкончик, де можеш зробити, в принципі, хоч якийсь чуть-чуть паузу, перерив, і по чуть-чуть можна піднятися наверх, навіть для тих, хто не особливо фізично підготовлений. Я от піднімався ззаді на цей храм, і що я побачив, в принципі? Я відійшов трошки вбік і побачив, взагалі тут така, я так поняв, не туристична тропа, тут, мабуть, ходити не можна. Тут, бачите, якісь рельси, мабуть, ще при часі, як того, що збудувалося, така якась ваганінка ходила. Ну, коротше, що я, в принципі, сюди пішов? Не знаю, це, мабуть, слизьке. На це ставити не можна. Ну, так, перелізли. Я, коротше, що хотів показати. Я просто побачив, як цвіте банан. Ось дивіться. Ось там, бачите, банани маленькі вже починаються. І ось цей такий червона квіточка. Це є цвіт банану. Ну і, коротше, якось так. Йшов туди, йшов в храм, побачив по дорозі от банан. Так. О. Ну там не ходять туристи, туди ходити не можна. Туристи йдуть по ось тих сходинках, що я вже показував. Я просто ходив, гуляв отут по площадці, дивився на всякі от ось ці статуї і заодно побачив, що там цвіте банан, і я вирішив туди сходити. А ось нам треба йти з цими сходами вверх. Та давайте я вам розповім трішки більше про цей храм. Його назва перекладається як «Храм гори Великого Бодхісаттви». Але хто такі бодхісаттви? Це поняття в буддизмі означає істоту, яка досягла просвітлення, але свідомо залишаються у світі, щоб допомагати іншим. Його можна порівняти з духовним наставником, який прагне не тільки власного спасіння, а й веде інших шляхом мудрості та співчуття. Цей храм не лише місце поклоніння, а й простір для спокою та самороздумів. Тут не так багато туристів, тож атмосфера особлива, тиха та медитативна.
До того ж, храм оточений мальовничими природними краєвидами, що додає цьому місцю ще більше гармонії. Завершивши огляд храму, я вирішив на кілька хвилин зупинитись, просто щоб насолодитись цим неймовірним видом. З висоти відкривається дивовижна панорама Крабі, яка ще раз нагадує, наскільки цей регіон унікальний. Ну, а якщо там ви сплануєте цей маршрут, так як це зробив я, наприклад, будь в п'ятницю, будь в суботу, будь в неділю, і ви приїхали в Крабі, місто, щоб подивитися це місто, погуляти, що в принципі вам це варто зробити, запланувати час так, щоб ввечері сходити на нічний ринок, який є лише по п'ятницям, суботам і неділям. Називається Крабі Найт Маркет. В принципі, туди я зараз відправляюся, будемо шукати щось цікаве, що тут продається, як це виглядає і чи дійсно все так смачно, як я в принципі очікую. Так, тут у нас роли будь-які по 10 бат. Тут у нас цікаві шарики. Hello. Курячі шпажки по всякі 20. Ось така от гарна велика кукуруза по 40 грильована. Тут якийсь сир. Теж щось цікаве. Причому замітьте, що на все 50 бат така порція. Фрукти. Коротше, ось такі цікаві штучки тут продаються, я не знаю. Can I ask, what is it? Egg. Sweet. So it's sweet. Я й не подумав, що це може бути солодке. Окей, I'll come later for this. Thank you. Ну, я зараз пройшовся трошки тим фуд-маркетом, точніше цим нічним ринком їжі. Зараз я вийшов далі, я дивлюся, тут і також ціла куча всякого одягу, ще чого всякого багато продається. І я думаю, що я трошки пішов не туди, тому що мені була цікава їжа, але кому цікаво і пошопитись, там футболки, всякі, мабуть, сувеніри, браслетики, ще там щось, то теж на цьому ринку є. А я вертаюся туди, де є їжа. Атмосфера класна, тільки тут стільки людей набігло, що я навіть близько не знаю, де я зараз сяду. Буду з кимось, буду щось, по-перше, шукати, що я хочу, а по-друге, буду зараз з кимось ділити теж стіл. Вже така цікава атмосфера. Я не знаю, я замовив багато всякого різного. Зараз будемо всяке різне пробувати. Надіюсь, мене чути. Ззаді в мене грає гарна місцева музика, прикольна атмосфера, жива музика. В общем, що я набрав? Я, в принципі, замовив, тут ще чекаю ще одну страву, але давайте зараз починати з того, що я вже маю. І заодно буду озвучувати ціни. Вибачаю, що не можу показати все в кадр, тому що місце обмежене, я і так підсів до людей, зайняв його багато. Отже, що я взяв? Я взяв елементарну, називається гьоза. Коротше, дамплінги, пельмені з куркою. Для мене це, в принципі, цілком відома, типу, знайома страва, нічого нового. Я собі це зразу полию з цим соусом, що там дали. Коротше, ось така гьоза. Боже, це так смачно. Я не знаю, я просто кайфую від цієї їжі. Знаєте, це як наші елементарні, просто домашні смачні пельмені, конкретно курячі, з курячим м'ясом. Спочатку відварили, потім швидко запхали в фритюр, щоб воно було з хрустящою корочкою. І попри то там стільки соку всередині залишилось. Коротше, 5 таких дамплінгів. За 5 цих дамплінгів я заплатив. Боже, скільки я заплатив? Я не пам'ятаю. 70 бат, по-моєму.
70 бат я заплатив, чи 60. Чесно, я не пам'ятаю. 70 або бат. Давайте будемо більше рахувати. 70 бат. Наступне, що я маю, щоб запити, це є свіжо вижатий сочок апельсиновий. І така баночка, знаєте, коштувала 20 бат. Рівно 20 бат. За 20 бат свіжо вижатий сік. Я прям відчуваю куски. То лі мандаринки, це то лі апельсин. Я не знаю, мені здається, що це апельсиновий. Але чому такі солодкі? Прям дуже солодкі. Це прям дуже смачно. Ну, я ще маю тут замовлене, але наскільки я тоді питався, оця страва, оці такі яєчка з панданом, ну вона сказала тетя, що це солодке, я відповідно ще поки що чекаю, поки мені зроблять ще курку з рисом і з теріякі соусом. І я дочекався, мені принесли ще одну хавку. Виглядає дуже класно. Так, я взяв ложечку і палички. Коротше, ось так це виглядає і йдемо пробувати це, розпаковуємо. Так, щоб було більше місця, це сміття сюди. Значить, так. Музика закінчилась. Класна атмосфера. Смачна їжа.โอ้ยดูมันไปเป็นชั่วโมงได้มาแค่นี้ Курка з теріякі. นี่อะไร Завжди смачно. А що тут такий рис, що можна їсти паличками? Насипали трішки листочків норі. Я скажу відверто. Я прям відверто скажу. Це смачно. Однозначно я це з'їм. Але попередні дампінги були прям зачетні, прям чіткі. До речі, я не сказав по ціні. Ось така курка теріякі, така тарілочка. З рисом. 80 бат. 80 бат. Порція рису з куском курки. З теріякі соусом. А ще безцінно то, що на задньому фоні грає тайська версія пісеньки Деспасіто. Друзі, сплануйте собі поїздку так, щоб попасти на цей ринок. Атмосфера, знаєте, люди підсідають до столів, так як я до інших людей підсів. Атмосфера класна. Знаєте, такої єдності під час хавла. Це прикольно. Чим ще в Таїланді займатися, якщо не їсти? Звісно, що тільки їсти. Ну, курочка прям чітка. Так. Ну і це щось солодке, непонятне. Це те яєчко з листям пандана. Це не було повинно, це просто от. Дякую за атмосферу. Коротше, знаєте, що це таке їм? Це є. Це, коротше, коли яйце збите з великою кількістю цукру, і воно перетворюється в таке бізе з кусочком, знаєте, такого пережареного блінчика. Ну, налисник, звичайний, тільки дуже тоненький і зажарений, щоб було хрусткіше. А це
Пандан, по-моєму. Ну, так було написано. Але що, оранжевий? Коротше, ці штуки я купив за 10 штук за 30 бат. 70 бат була гіоза, 30 бат були оці штуки, теж є 100. 80 бат рис і 20 бат сочок. Тобто все, що я їв, все, що я з'їв, докупи 200 бат. І атмосфера, яка тут є, безцінно. Цей ринок тільки є п'ятниця, субота і неділя. З 6 до, мабуть, 10. Так що якось так. Крабі – це місце, яке дивує своєю різноманітністю. Мангрові ліси, храми, яскраві нічні ринки. Тут точно є що побачити і відчути. Я впевнений, що це місце залишить у вас тільки найкращі враження. А якщо вам сподобалось моє відео, не забудьте поставити лайк і підписатись на канал, щоб не пропустити мої наступні відео про подорожі. І напишіть у коментарях, яке місце вас найбільше зацікавило. До зустрічі в наступних відео.